Володимир Платонов відомий в Дніпропетровську та за його межами своїм ентузіазмом. У прославленні коруфіїв радянського ракетобудування знов подарував сучасникам привід згадати про велич і скромність героїв минулого. В новій книзі Платонова «Янгель. Творець зброї виживання» знаменитий керівник КБ «Південне» постає не тільки талановитим конструктором, організатором наукового прориву створення ракетно-ядерного потенціалу Радянського Союзу. Сторінки книжки з спогадами рідних, друзів, колег розповідають про виключну порядність Михайла Кузьмича. Примітний хоча б факт, що Янгель, будучи крупним начальником, відмовився від окремої квартири і певний час жив у гуртожитку. Собрати такий ціннейший матеріал. Нічого подобного до нього не було, розумієте? Значить, коли я все це читав, я розумів, ну, як так сказати, як учений, як дослідник, я розумів, що це титанічний труд все це зібрати. Впервые показано его детство, его юность, Сибирь, в которой он вырос. Біографія Янгеля була багата драматичними подіями. Це закономірно для масштабної постаті того періоду історії. Довгі роки через особливу секретність діяльності Янгеля інформація про нього була закритою навіть для близьких людей. Тільки вже где-то після того, як вот этот колосальнейший блок сняли вот запретов, вот только потом начали говорить о Янгеле. Очень трудно было доказывать всем, что действительно Михаил Кузьмич в конце концов создал лучшие машины, чем Королёв. И это теперь не секрет. Да, это и получше по характеристикам, и лучше по всем показателям. То есть, взвалив на себя всю тяжесть обороны страны, он розв'язав Сергію Павловичу руки в космічних дослідженнях. Завдяки біографічній книжці стали відомими цікаві подробиці з життя батька найпотужніших в світі ракет, які, можливо, зберегли мир під час холодної війни. Читачі дізнаються про складні стосунки Янгеля з керівниками інших КБ, про подорож у США і долі членів родини Янгеля. Ольга Хничова, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.